Сумський міський голова Олександр Лисенко звітує перед громадою по діяльності за 2022 рік. Зауважує, вся громада мала неабияке випробування, але попри всі складнощі фінішували з незначним недовиконанням бюджету. Головний меседж 2021 року – те, що ми по багатьом галузям побудували фундамент. Сьогодні виконання бюджету 2021 року, виконання робіт 2021 році, вони стали тим базисом, який став фундаментом для роботи в 2022 році, коли ми були в оточенні, коли ми не могли виконувати деякі роботи, коли 590 постанову Кабінету міністрів нам заборонили капітальні видатки, а у нас це було зроблено. Це можна сказати і по дорогам, це можна сказати по інфраструктурі, по тротуарам, це можна сказати по комунікаціям, тому що ми встигли багато чого зробити, в тому числі в освіті, в медицині. Ми забезпечили галузі таким чином, що вони в цьому році змогли, навіть без додаткових виконання ремонтів, вони змогли підтримати свої галузі на відповідному потрібному рівні надання послуг. Наступний фінансовий рік буде непростим, зазначає Олександр Лисенко. Тож бюджет наступного року здебільшого буде направлений у першу чергу на безпеку, армію, оборону та, по-друге, на соціальну сферу. Перші скорочення у нас вже відбуваються. Ми вже провели сьогодні оптимізацію двох департаментів. Плануємо ще, можу зараз розкрити, це не є секретом. Ми готуємо також оптимізацію ще декількох підрозділів Сумської міської ради. Дійсно, скорочення буде. Кількість скорочень, це плануємо, це мінімум 10% скорочення від цього апарату. Яким чином це буде відбуватися, залежить багато в чому це від прийняття рішення депутатським корпусом, тому що наші пропозиції завжди йдуть на сесію. Серед депутатів бачу порозуміння даної ситуації, і я думаю, що ми будемо в цьому плані рухатися. Головне ж, я наголошував на тому, щоб це було ефективно, щоб скорочення не приводили до того, що якийсь напрямок буде оголений і, можливо, якісь напрямки не будуть так працювати ефективно, як потрібно. Сьогодні ми кажемо про ефективність роботи відділів і управління, яке пов'язане з безпекою і обороною. Це створення нового управління муніципальної безпеки, яке об'єднує в собі ДСНС і співпрацю з правоохоронними і органами правопорядку і з військовими. Цей напрямок дуже важливий. Дійсно, ми сьогодні бачимо, що бізнесу складно. Але для цього ми приймаємо рішення про відтермінування відповідних сплат, звернення до податкового щодо зменшення навантаження податкового. Наші місцеві податки ми також оптимізуємо. Цим ми можемо допомогти. Саме безпосередньо закупівлю генераторів ми поки що не допомагаємо, тому що ми робимо це для шкіл, для садочків, для соціальних наших структур. Це в першу чергу. Якщо потрібна допомога, ми можемо розглядати тільки допомогу при особистому зверненні якомусь підприємству, якщо вони звертаються. Серед великих підприємств ми працюємо, тому що розуміємо, що це великі колективи. Але також не все залежить від нас, тому що, на жаль, ми не включаємо і не виключаємо. Не вмикаємо і не вимикаємо. Але ми можемо розглядати можливість переналаштування систем постачання електроенергії разом з нашим комунальним підприємством «Обленерго» працює, щоб це було справедливо. Якщо у одних є світло, то повинен бути графік, щоб в даний час не було у інших. Потім змінюється система пропорційно. Не може так бути, що на одній вулиці є світло, на іншій постійно немає, а на іншій одній постійно є. От над цим ми працюємо, над справедливістю. У зв'язку з непростою ситуацією з енергозабезпеченням, онлайн-навчання проводити все складніше. Тож в школах поступово модернізують укриття і забезпечують генераторами і всім необхідним для роботи у стандартному режимі. У нас по багатьох школах завершується будівництво захисних споруд, об'єктів укриття. І там, де вже ми на стадії завершення, де вже можна користуватися, де вже відповідні попередні висновки будівельних організацій і структур, які приймають в експлуатацію є, ми там здійснюємо вже більш змішану, ніж онлайн-систему. У нас майже вже всі школи ходять 3 рази на тиждень на навчання. Деякі школи вже повністю ходять на навчання. Я не буду казати поки що які, тому що тут відповідальність і директорів, і саме управління освіти. Але ми рухаємося до того, щоб ми в наступному році, ми в лютому місяці мали можливість в усіх школах проводити навчання офлайн.
Енергетики щоденно працюють над стабілізацією енергосистеми, та ситуація залишається складною. Міська влада вже розробила компенсаторний механізм для громадян, що купуватимуть електрогенератори для живлення під'їздів багатоповерхівок. Сьогодні у нас та програма, яка існує, це допомога мешканцям, сумчанам, громаді, саме в обслуговуванні тих приміщень, надані послуг по опаленню, де люди проживають, тобто в будинках. Якщо у вас є старший будинок, ОСББ, можливо, повноважена особа, або просто колектив зібрався і купив на свій під'їзд, на свій будинок генератор, ми 50% вартості генератора відшкодовуємо. На це ми виділили вже перші 1,5 мільйона, і зараз чекаємо звернення і будемо цю суму вже збільшувати, якщо буде потрібно. Запаси є у всіх лікарнях. По-перше, генератори є у всіх лікарнях, по-друге, і не один, і також запас палива. Запас палива є на тиждень і резерв на місяць. В лікарні на тиждень і в нас резерв на місяць для них. Ми централізовано закупили, централізовано його зберігаємо в відповідному місці. Це, не буду казати скільки, це десятки тонн диспалива і бензину. Олександр Лисенко не малює райдужних прогнозів на майбутній фінансовий рік. Але бюджет детально пропрацьований, збалансований і одностайністю голосів прийнятий депутатським корпусом. А значить, є всі шанси встояти. У Сумах у Палаці студентського спорту СумДУ відбулися всеукраїнські змагання зі спортивної ходьби пам'яті дворазового олімпійського чемпіона Володимира Голубничого. Під час відкриття хвилиною мовчання вшанували пам'ять спортсменів, що загинули внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. У змаганнях взяли участь близько 200 спортсменів від юніорів до ветеранів з Харківської, Житомирської, Дніпропетровської, Донецької та Сумської областей. Спорт, розвиток спорту для нас є одним з пріоритетів, і не дивлячись на те, що в країні війна, не дивлячись на те, що в 20 кілометрах звідси і зараз відбуваються обстріли нашої мирної Сумщини, але ми непереможні і ми далі продовжуємо працювати, ми далі продовжуємо розвивати спорт, готуватись до змагань, проводити змагання, брати в них участь, перемагати. Те, що буде на цих змаганнях, я впевнений. Радий вітати учасників всеукраїнських змагань зі спортивної ходьби, пам'яті нашого великого спортсмена, п'ятиразового учасника п'яти олімпіад, дворазового олімпійського чемпіона Володимира Голубничого. На жаль, вже більше року його немає з нами, але пам'ять про його здобутки, його школа, його натхнення і його приклад одного з найвеличніших спортсменів 20-21 століття, людина, подвиг спортивний якої і до сьогодні не є перебільшеним, і саме в його честь проводяться змагання зі спортивної ходьби. І я думаю, що кожному з нас треба брати приклад з його наполегливості, з його волі до перемоги, а значить, що ми будемо перемагати не тільки на спортивній арені, а ми точно переможемо ворога і на полі бою, звільнимо Україну від цієї російської фашистської нечисті, і знову будуть утверджені наші кордони і буде наша перемога. Вітаю учасників обласних змагань з легкої атлетики, всім спортсменам наснаги, всім бажаю перемоги. Кожен, хто бере участь в цих змаганнях, вже є переможцем. Дякую і тренерам, дякую і батькам, дякую всім, хто готує і допомагає нашим спортсменам. Дякую, бажаю гарного настрою, миру нам всім, слава Україні! У такий складний для країни час розвиток спорту дуже важливий для міста. Сьогодні в нашому місті відбувається дуже важлива подія. Нам дуже почесно приймати сьогодні всіх спортсменів з усієї України. Сьогодні відбувається чемпіонат України з спортивної ходьби. Ви знаєте, що Володимир Голубничий – це справжня легенда не тільки міста Суми, Сумської області, а він також легенда всього світу і всієї України. І саме так, як він казав завжди, що треба працювати для того, щоб перемагати, саме так сьогодні працюють всі наші спортсмени. Сьогодні ми побачили успіхи наших спортсменів. Сьогодні у нас також чемпіонат області з легкої атлетики, також присвячений пам'яті нашого великого спортсмена, нашого
нашого земляка, сумчанина. І ви знаєте, сьогодні так, як він працював, як він приклад показував, як спортсмен, як чемпіон, неодноразовий чемпіон світу Олімпійських ігор, він показує, зараз так і військові працюють. Військові працюють так на фронті, виконують свою військову роботу, боронять нашу область, нашу країну, наше місто. І ми сьогодні також під час вітальних слів, звернення до всіх спортсменів, до всіх учасників змагань, ми сказали про те, що ми дякуємо ЗСУ, ми віримо в ЗСУ, і ми побажали сьогодні всім нашим спортсменам великих перемог. Ви знаєте, на жаль, ми втрачаємо сьогодні наших земляків, наших близьких, рідних. І також на початку березня місяця, на початку військової агресії, також Олександр Кулик, заслужений тренер України, загинув на території нашої області. Він сумчанин. І на крайній сесії, яка відбулася, сесії Сумської міської ради, було одностайно прийнято рішення про вшанування його пам'яті і також відзначити його найвищою нагородою нашого міста. Це почесний громадянин міста Суми. Йому було присвоєно таке звання посмертно. І я думаю, що приклад таких людей, він завжди залишиться в серці кожного сумчана, кожного українця. Ми завжди будемо пам'ятати, хто нам дає можливість сьогодні проводити такі змагання, зустрічатися і все ж таки відчувати себе спокійніше у себе в містах, в областях. Це наші захисники. Тренер-викладач Олексій Кривожанов приїхав із вихованками з Києва, куди довелося виїхати з Донецької області через війну. У мене дівчата, юніорки, дорослі. Юніорки та дорослі, ми готувалися на навчально-тренувальному зборі, були у Києві, по східному ЦОПу. Зараз наразі приїхали сюди, щоб позмагатись та далі готуватись до змагань, до чемпіонатів України. Сумчанка Дарина Ющенко на цих змаганнях отримала золоту медаль і вже готується до чемпіонату України. Мені дуже сподобалося. Вийшла не по рекордному часу, але підготовка була не сильна. Під час воєнного часу багато чого пропустила, але мені все сподобалося. А 21 грудня проходитиме відкритий чемпіонат області серед ветеранів, дорослих та юнаків з легкої атлетики в приміщенні Палацу студентського спорту СумДУ. У Сумському палаці дітей та юнацтва міська влада разом з ДФТГ влаштували дітям свято. Творчі колективи палацу підготували для малечі творчі танцювальні номери та розважальну інтерактивну програму. Очільник Сум Олександр Лисенко привітав дітей та вручив їм смачні подарунки. Шановні дітки, яке нещодавно було свято? Ну, молодці взагалі. А скажіть, будь ласка, до всіх приходив Миколайчик? Так. А скажіть, будь ласка, що він вам приніс? Добре, ну давайте так, узагальнюємо. Подарунок чи різочку? Подарунок. Подарунка. А комусь, добре, давайте так, кому подарунок, піднімайте руку. Так, так, не всі підняли, значить комусь різочку під подушку, так? А кому різочку, підніміть руку. Так. Дорослим, мабуть. Дорослим. Друзі, якщо різочку приносить Святий Миколай, то, значить, можливо, ви не слухалися. Але я дивлюся, що ніхто не підняв руку, кому різочку. Тобто ви всі слухалися цілий рік своїх батьків, дорослих, вчителів, викладачів. Ви були слухняними. І за це вам Святий Миколай приносить подарунок. Але, щоб ви розуміли, що Святий Миколай вас і захищає. Він про вас піклується, він вам допомагає. І весь рік, щоб ви розуміли, що все, що гарне відбувається, це вам допомагає Святий Миколай, ваші батьки і ми всі дорослі. Святковий торт підготували разом з дітьми міські очільники для ТФТГ. Заступник командувача ОТУ Суми Олег Засієвовк від оперативно-тактичного угрупування вручив дітям смаколики та привітав дітей з прийдешніми святами. Ми з командувачем розмовляли про це свято. Він каже, наше завдання – це захищати, але навіть під час війни має бути свято. Тому святом вас слухати своїх батьків,
І не забувайте, що вас всі люблять, а ви, щоб виростали красивими, веселими і щасливими. Незважаючи на всі труднощі, діти не мусять бути поза увагою, а тим більше позбавленими можливості займатися розвитком своїх творчих здібностей. Відтак, під різдвяно-новорічні свята палац для дітей та юнацтва отримав надважливий подарунок – генератор, завдячуючи допомозі очільника громади та мережі супермаркетів «Маркетопт». Зараз із такою ситуацією, яка склалася в нашій країні, з частими відключеннями електроенергії, наші діти не можуть повноцінно займатися в цьому закладі. І тому сьогодні, дякуючи міській владі, особисто міському голові Олександру Миколаївичу Лисенку, палац дітей і юнацтва отримав генератор, який дасть можливість нашим талановитим дітям займатися згідно своїх графіків, безперебійно і дарувати свято іншим діткам нашої громади. Завдяки генератору тепер без проблем можна буде проводити заняття та різноманітні заходи для дітей. Зараз виникло таке питання, що без генератора дуже складно працювати, бо графік такий щільний, електроенергія у нас там 2 години є, а 4 немає. І тому, щоб проводити всі заходи, які сплановані, потрібен генератор. Сьогодні ми отримали генератор і вдячні Олександру Миколаєвичу за те, що пообіцяв і все зробив. І зараз ми маємо вже генератор і будемо сьогодні займатися підключенням, дивитись відповідальну особу призначимо, хто буде обслуговувати та з ним працювати. І сподіваємося, що в найближчі дні наші діти зможуть ходити не з ліхтариками, коли немає світла, а повноцінно займатись і мати змогу розвивати свої творчі здібності. Відтак, численна кількість сумських дітей матимуть можливість навідуватися у палац згідно зі звичним розкладом і матимуть, як водиться, різдвяно-новорічні свята. Сумський міський голова Олександр Лисенко та голова Асоціації перевізників міста Юлія Логвин передали нашим захисникам повнопривідне авто підвищеної прохідності. Сумська громада, депутатський корпус, виконавчий комітет, ми всі розуміємо, що ми прикордонна область, прикордонне місто, і нам треба займатися питаннями оборони, підвищення оборони, питаннями захисту всім разом. Ми виділяємо кошти з бюджету, ми плануємо відповідні нові програми по забезпеченню наших добровольчих формувань, тероборони, Збройних сил України. У нас тісна співпраця з усіма захисниками, які на території нашої області, на території нашої громади несуть військову службу і виконують військову роботу. І ми розуміємо, що ці зусилля треба об'єднувати. І нам дуже приємно, коли у нас знаходяться волонтери, коли знаходяться у нас організації, знаходяться фонди, які також приймають активну участь в забезпеченні. Це і забезпечення і всім необхідним, я маю на увазі, окрім зброї. Всім необхідним це, можливо, це і каски, і бронежилети, і також і автомобілі. Юлія Логвин розповідає, це вже третє авто такого класу, яке було передане добровольцям за кошти асоціації. А всього різними організаціями та найбайдужими громадянами Сум вже передано 15 автомобілів. Автомобіль, який ми передаємо, це завдяки, хочемо сказати, величезне дякую нашим захисникам. Завдяки ним ми почали працювати наприкінці квітня місяці, і завдяки їхній незламності, мужності ми маємо змогу працювати, наші водії, медики, слюсаря. Завдяки зусиллям спільним ми також за будь-які можливості стараємося допомагати нашим захисникам для нашої спільної перемоги, для нашої спільної мети. Ми разом тримаємося, їм тяжче, ніж нам, тому ми завжди раді. Кожного разу, коли ми передаємо авто, я хочу зазначити, що в них такі емоції, в них такий позитив, що вони молодці, наші хлопці молодці. Ми дякуємо кожному. Наші хлопці також пішли, з наших колективів, я хочу сказати, і наші водії також служать. Боєць ДФТГ з позивним «Гай» говорить, це саме той автомобіль, що потрібен для підвищення мобільності формування та виконання бойових завдань. Дуже радий, що вона у нас є. Дуже була потрібна.
Наступного тижня ще один позашляховик буде доставлено добровольцям, які несуть бойову службу на передовій. В Сумському обласному академічному театрі для дітей та юнацтва почали давати новорічну різдвяну програму. З 18 грудня до 15 січня 2023 року театр працюватиме щоденно, крім 31 грудня та 1 січня, даючи сеанси об 11 та 14 годинах. Розпочали програму музичною казкою «Новорічні пригоди веселих зайченят», яку показали дітям з Путивля, Кролевця та Новослобідської громади. За сприяння депутата Сумської обласної ради Володимира Гороха, якому нещодавно присудили Міжнародну літературно-мистецьку премію імені Григорія Сковороди, діти з області змогли відвідати театр для дітей та юнацтва. Думка щодо ось таких зустрічей для дітей із регіонів області, з районів, тим паче під час війни, запросити до нашого театру юного глядача, показати вистави дитячі, зробити дійсно невеличке свято, прийшла Миколі Михайловичу спонтанно, абсолютно під час зустрічі десь в кінці осені. І ми, запросивши діток, ми вже тоді говорили, із районів переможців олімпіад, регіональних, там, районних конкурсів, тих, які добре навчаються, і взагалі всіх дітей, із малозабезпечених дітей, сімей, запросили на спектакль сюди, в Суми. І настільки, скажімо, перша от така зустріч, було приємно вражені були як діти, так і батьки, які з ними приїздили. Я думаю, що сьогодні буде не гірше. Це, по-перше, тому що колектив театру проводить екскурсії щодо історії театру. Ви знаєте, що тут була в свій час кукольна група, тому ось покажуть тут перших кукол, розкажуть історії, покажуть взагалі театр, а він все рівно у нас камерний, той в такому класичному розумінні, із ложею більярдаж, з балконами, оздоблення, все це. Воно трішечки дійсно створює таку чудову, казкову навіть атмосферу. А потім, ну, ми тут невеличкий, скажімо так, буфет для кожного, і по закінченні спектаклю сьогоднішнього кожен отримає від Святого Миколая подарунки, солодощі. Взагалі, я єдине до того, що сказав ось Микола Михайлович, хочу сказати, що дійсно наш обов'язок ці складні часи, і ми повторюємо, наше кредо життя продовжується. І тільки ось такими, навіть і такими заходами наші традиції продовжуємо Святого Миколая, тому що це свято і цей шанований святий, якого завжди чекали цього свята дітки, чекали подарунків, готувались до нього. І сьогодні особливо, надзвичайно, ось ще раз, трішечки дати крихітку тепла. Це наші діти, це наше майбутнє без перебільшення, це майбутнє нашої України. Я думаю, що це не останній такий захід, і ми віримо, і прийде новий рік, рік нашої перемоги, тому що земля, де жили наші пращури, де живемо ми, на ній повинні жити наші нащадки, наші дітки. Їм відбудовувати, їм будувати уже Україну після перемоги. І ми тільки заїхали ось тут Путивляни. Ви подивіться, які вони всі позитивні, які вони гарні. Ну, взагалі у нас в Україні, в українців інших і діток і не може бути. Тому сьогоднішній захід, він щирий, він робиться від душі. Я можу тільки подякувати. І ви розумієте, що і в районах, в громадах сьогодні зібрати дітей, організувати, довести, брати на себе відповідальність. І це теж десь важко. І відповідально. А тим паче колектив театру, я ще раз повторюю, створює всі умови. Я вдячний, низько кланяюсь. І я ще раз говорю, ми неодноразово будемо проводити такі заходи, тому що діти повинні жити в щасливій країні і бути щасливими. І дитинство повинно бути от таким яскравим і світлим, незалежно від чого.
Майже сотні дітей провели екскурсію театром, показали найпершу ляльку і розповіли про історію закладу від самого заснування. Після екскурсії на дітей чекали смаколики від обласного депутата. Перед початком вистави Святий Миколай привітав юних глядачів з наближенням різдвяних свят. Керівник театру Микола Юдін говорить, у такий складний час позитивні емоції та гарний настрій дітям вкрай потрібні. Сьогодні у нас за ініціативи, до речі, депутатів обласних, це Володимира Васильовича Гороха і Віри Івановни Лаврік, при сприянні Михайла Ананченка. От сьогодні у нас тут, знаєте, така дуже-дуже тема, так би мовити, непроста. До нас сьогодні в таких умовах приїхали діти з віддалених районів, там йдуть обстріли. І от вони вирішили, що ми цей цикл святковий ми розпочнемо якраз з присвятою цим дітям, яким, можливо, найважче. Ну і просто хочеться так би мовити, не просто подякувати, як зазвичай, а от звернути увагу на це, що от справжні народні депутати, дійсно такі, як Михайло Ананченко, який турбується не на словах, не заради реклами, от дійсно от привезли, організували. Наскільки це важливо дітям? От обласний депутат Володимир Васильович Горох, якого ми всі добре знаємо, Віра Іванівна, Тетяна Олександрівна Євдокімова, голова облпрофради. Це вже не перший такий захід у нас. Головне, що от сьогоднішня наша тема – це ну принести хоч стілечки радості дітям, хоч стілечки змусити їх посміхнутися, ну і засміятися. Такі заходи особливо важливі для дітей з районів, бо для більшості дітей це найперший похід до театру. Я не часто відвідую театр, але дуже люблю тут бувати. Після вистави на малечу чекає розважальна програма, де вони матимуть змогу потанцювати з казковими персонажами біля ялинки. На сьогодні 12 дітей, позбавлених батьківського піклування, вже повернулись з Німеччини у Сумський обласний спеціалізований будинок дитини. Сумський міський голова Олександр Лисенко навідався до малечі, привітав з прийдешніми святами та вручив їм подарунки. Ми сьогодні згадали, як ми відправляли дітей з окупованого міста Суми, як ми вивозили дітей, як організовували це якби, доправлення до безпечного місця наших дітей. Це було в березні місяці. І, знаєте, дуже приємно зараз, коли ми організовуємо, найбільш приємніше організовувати зараз доправлення дітей вже назад до нашого міста, тому що діти були в Німеччині, потім вони були в Івано-Франківську, і зараз ми вже 10 дітей мікроавтобусом організували перевезення. Це повністю всю логістику разом з військовими, дякую військовим за допомогу, ми організували доставлення дітей. І знаєте, дуже приємно, що саме нам вдалося встигнути це зробити до новорічних свят, і дуже приємно, що вже сьогодні вихователі нам і наше управління справа дітей, працівники сказали про те, що всі діти, які приїхали, вони будуть в родинах вже усиновлені, вони будуть в родинах до Нового року. І дуже приємно, що кожна дитина знайде свою родину. І я думаю, що ми так і далі будемо повертати наших дітей до батьківщини, до нашого міста, і будемо піклуватися. Ну, ми завжди піклуємося про наших дітей, ми піклуємося про наші всі будинки, де знаходяться наші діти. Те, що ми сьогодні зробили невеличкі подарунки, знаєте, це якби це і для дітей гарний позитив, і для нас, дорослих, також позитив. Я думаю, що ми відчуваємо, що для нас немає чужих дітей. Наші всі діти, наші всі рідні. І я думаю, ми далі будемо не просто допомагати якимось фінансово, а просто душею допомагати, підтримувати наш киточок. Бачите, які вони гарні, красиві. І головне, що вони сьогодні усміхнені. І символічно, що в день Святого Миколая все ж таки вони очікують цього дійства, цього чуда, цього подарунка. І ми зробили так, щоб вони також відчули, що до них Миколайчик прийшов. Від міської влади передали дітям печиво та фрукти, а для закладу – пилосос.
На сьогодні ці діти всі мають статус для влаштування в сім'ї громадян. У нас є бажаючі люди, які хочуть усиновити цих дітей і взяти під опіку, чи то дитячий будинок сімейного типу, чи прийомна сім'я. Тому ми доклали всіх зусиль для того, щоб ці діти були повернуті. Це майже всі діти мешканці Сумської територіальної громади, щоб вони були повернуті саме на нашу сумську землю. Тому що я вважаю, що все-таки вони повинні і залишатися проживати також у місті Суми. Оперативно-тактичне угрупування Суми передали дитяче харчування і памперси. Заступник командувача Олег Засідьвовко говорить, от у Суми і надалі будуть підтримувати заклад. Це дуже важливо – дарувати дітям свято. Навіть під час війни діти мають знати, що свято є. Наближається Новий рік, а сьогодні День Святого Миколая, і хоч трошечки треба їх розважити. Я думаю, це саме головне для дорослих – робити дітям свято. Директорка Сумського обласного спеціалізованого будинку дитини Галина Литвиненко зізнається, вони раді, що вже вдома, і це найбільше зігріває у непростій буденності. Ми щиро вдячні міській владі за те, що вона разом з військовою адміністрацією допомогла нам зробити це велике діло, повернути наших дітей. Дорога була нелегка, ми їхали майже скільки там, 15 годин, але діти держалися мужньо, всі сиділи, і всі, коли ми відкрили двері, ми сказали, ми приїхали додому. На сьогодні ми попіклувалися про те, щоб, дякуючи нашим енергетикам, нам перекинули на таку лінію, що світло буде вимикатися тільки вже в самому критичному випадку. У нас є і ліхтарі, у нас є і генератор, який забезпечує освітлення даної групи, який дасть можливість готувати нам їжу. Ми облаштували підвальне приміщення на той випадок, якщо ж потрібно буде дітей під час повітряної тривоги спускати в захисну споруду. Працівники будинку дитини говорять, завжди раді гостям і малеча чекає на підтримку і позитивні емоції від добрих людей. Для більш ніж 70 дітей військових оперативно-тактичне угрупування Суми в палаці «Хімік» влаштували свято. До організації долучились обласний департамент освіти і науки і Сумський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Генерал-майор Олександр Нестеренко теж навідався на свято для дітей своїх підлеглих. Каже, саме тут чи не вперше відчув присмак мирного життя. Сьогодні ми запросили діток сімей військовослужбовців, ті, які сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу Україну, боронять наш рідний край. І вітаємо сумісно з департаментом освіти і науки Сумської обласної військової адміністрації діток військовослужбовців. Сьогодні всі військові борються для майбутнього нашої держави, для того, щоб діти, які сьогодні зібрані тут, і діти нашої України, жили в мирі, жили в процвітаючій рідній країні. Казкові герої, музика, танці, малечі у захваті. Учасники театральної студії говорять, сьогодні грала на сцені з особливим задоволенням. Сьогодні дуже гарне свято, всі святкують наступаючий Новий рік. Ми хочемо всім подарувати свято, яке ми вже подарували. Ми співали сьогодні пісеньку «Свято». Наші ЗСУ самі найкращі, вони захищають нашу рідну землю. Ми дуже їм вдячні, що вони нам дають перемогу. Да, ми йдемо до перемоги кожним днем, все швидше і швидше. Ми віримо в Україну, в ЗСУ. Слава Україні, героям слава! Дорослі відвідувачі кажуть, все-таки вдалося, і наші діти не залишилися без позитивних емоцій такого бажаного зимового свята. Сьогоднішні емоції дуже переповнюють. Сьогодні такий прекрасний день. Всі дітки молодці, всі виступають дуже добре. Я, ну, як батька, хвилююся трішки, але все добре. Всім дякую за таку організацію і всім щасливих праздників. Ми живемо ради дітей, тому ми будемо робити все, щоб була в Україні перемога і щоб наші діти були радісні, щасливі. У них було повноцінне дитинство, отаке яскраве і щасливе, як ми проводимо сьогодні в заходах, щоб у дітей була можливість навчатися, щоб у дітей була можливість спілкуватися зі своїми однолітками, з друзями. І тому якраз от такі заходи вони будуть проходити у нас протягом всіх зимових канікул. В таких не дуже зручних умовах, без світла, але ми намагаємося зробити для дітей свято.
Традиційно малечі під різдвяно-новорічні свята нагадують – трапляються дива, замовляєте побажання, і вони обов'язково здійсняться. От малечі цьогоріч і замовляє – перемогу України над Росією, і чекають – ось-ось спрадиться.